Вітаю всіх глядачів телеканалу ЮА «Перший». В етері Суспільного «Прозоро про соціальне». Мене звати Анатолій Єрема. І сьогодні поговоримо про те, кому з українок потрібно буде ставати на облік у військкоматі і навіщо. Телефонуйте до студії, запитуйте наших експертів. Наш телефон плюс 38 073 303 44 50. Найкраще телефонувати на Viber або туди ж писати повідомлення, тоді це буде для вас безкоштовно. У нас в гостях у студії є фахові експерти. Альона Шевцова, радниця командувача сухопутних військ Збройних сил України. Альона, вітаю в студії. Вітаю. І Роман Горбач, начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ Збройних сил України. Пане Романе, вітаю. Вітаю всіх. Отже, перш ніж розпочати розмову, ми хочемо показати кілька інформаційних матеріалів. Жінки з понад півсотні професій мають стати на військовий облік. Як це має відбуватися та кого це стосується? Давайте подивимося далі. Військовому обліку підлягають усі жінки у віці від 18 до 60 років. У Міноборони зазначають, що законодавчі зміни не вплинуть на українок одразу. Стати на облік треба буде до кінця наступного року. Зробити це треба буде у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки за місцем проживання. Це колишні військкомати. Але брати на військову службу жінок без їхньої згоди не будуть. У переліку професій, представниці яких мають стати на облік, безліч найпопулярніших. Зокрема, це журналістки, викладачки, працівниці ресторанів, музикантки, бухгалтерки, також працівниці сфери реклами, менеджерки та інші професії. Ну і, власне, для того, щоб стати на військовий облік, треба зробити кілька кроків. Яких саме? Давайте подивимося. Знайдіть свою спеціальність у переліку, затверджених наказом Міноборони. Повідомте працедавця про обов'язок стати на військовий облік. Зберіть необхідні документи. Пройдіть медичний огляд та додайте висновок військово-лікарської комісії до пакету документів. Надайте необхідні документи для взяття на військовий облік у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки за місцем реєстрації. Серед документів, які необхідні для взяття на військовий облік, наступні. Заява про взяття на військовий облік, паспорт або ID-картка, фотокартка 3х4, свідоцтво про народження дітей, документи про опіку, якщо є, документ про здобуття спеціальності або професії, рішення військово-лікарських комісій про придатність за станом здоров'я для проходження військової служби в мирний або у воєнний час. Ну, от ми побачили ці матеріали, і перш ніж розпочати розмову, я хочу сказати, що відколи з'явилася інформація про те, що жінкам необхідно стати на військовий облік, було дуже багато, скажімо, нерозуміння, чому було прийнято таке рішення. Казали, ну, от у масовій свідомості, ага, у нас загроза вторгнення, значить, жінок будуть брати до війська, тому ставати на військовий облік. А я, коли вивчав документи, з'ясував, що цей перелік, він створений на виконання наказу Міноборони ще від березня місяця. Тоді не говорили стільки про загрозу вторгнення, повномасштабного вторгнення Росії. Отже, поясніть, будь ласка, чому виникла необхідність брати жінок на військовий облік? Ну, по-перше, на виконання закону, який був прийнятий ще в березні місяці, але робота розпочалася набагато раніше. Робота над цим законом розпочалася ще в 2020 року, от, і воно не пов'язано з нинішніми подіями щодо повномасштабного вторгнення. Це цілеспрямована робота, яка проводилася ще з 2014 року. Як ми знаємо, що військовий облік до того, як почалася війна, він був практично загублений у військових комісаріатах. От, тому з 2014 року почалася цілеспрямована робота щодо нарощування людського ресурсу, відновлення військового обліку. І ця робота станом на сьогоднішній день вона триває. І таким чином вносилися постійно зміни в законодавство. Система військового обліку зараз трансформується і буде трансформуватися подальшому. Так. Ми сказали вже, кого стосується цей порядок постановки на військовий облік, а от часові рамки. За який час потрібно стати на облік?
Я хочу уточнити деяку інформацію, останню інформацію. Справа в тому, що зараз якраз і Міністерство оборони, Служба безпеки України, Служба зовнішньої розвідки, Міністерство внутрішніх справ, це всі міністерства, власне, які погоджували цей перелік, вони зараз працюють і опрацьовують той перелік професій, які там є, наскільки це на сьогоднішній день актуально. Тобто це ще зараз в процесі. Можливо, будуть якісь певні зміни. Ну, це не остаточно, але зараз проводиться робота в цьому напрямку. Також міністр підняв питання про відміну штрафів. Поки немає чіткого механізму, щоб відмінили законодавче визначення взагалі штрафів. А штрафи, якщо я не помиляюся, мали почати штрафувати з 23-го року. Давався рік, а потім штрафи чи ні? Так, так. Але взагалі зараз, ну, це було сказано, але законодавчо визначено, що закон вступає в силу, і фактично вони, ну, вони фактично працюють, ці штрафи. Тому, щоб не було юридичного колапсу такого, власне, міністр підняв питання, щоб це вже узгодити законодавчо. Що ще такого? Також зараз проведена, міністр оборони провів таку розмову з Міністерством цифровізації нашої, і зараз максимально зроблять цей механізм, щоб це, цей механізм був в електронному вигляді, і щоб людям було комфортно, щоб людям було без їх присутності, чергу, фактично фізичної, зробити от всі ці процедури, так пройти. Зрозуміло. І знову ж таки, викликало чимало запитань. У нас в країні багато людей працюють, скажімо, в одному місті, зареєстровані десь далеко. Чи це потрібно робити за місцем реєстрації, чи можна робити за місцем проживання, пане Роман? Так, звичайно, це потрібно робити за місцем фактично проживання. Дуже багато звернень з цього приводу. От. І керівники підприємств звертаються, чи можна зробити за місцем реєстрації підприємства. Ні. За місцем реєстрації підприємства це не робиться, але й робиться за місцем фактичного проживання працівника, працівниці, яка працює на цьому підприємстві. А, до речі, забув запитати про ті штрафи, які ви казали. Вони ж стосуються лише самих жінок, які мають стати на облік, чи працедавців? Ну, визначені також і роботодавці також. Дозвольте. Так. Значить, законодавством визначено також притягнення до адміністративної відповідальності працездавців. Законодавством на працездавців покладені певні обов'язки. Це визначено постановою Кабінету міністрів 921, яка нормується цей військовий облік, призовники військовозобов'язаних. В пункті 37 визначено обов'язки. Працедавець, в тому числі, не має права взяти на роботу громадянина, не перевіривши у нього військово-обліковий документ. І в тому військовому документі обов'язково повинна бути відмітка про взяття на військовий облік. Якщо і там, крім цього, є інші обов'язки, що має робити працездавець, і проводити роз'яснювальну роботу, і подавати відомості щороку до територіального центру комплектування. Дуже багато обов'язків визначено. І, відповідно, якщо працедавець не виконує ці обов'язки, то передбачена адміністративна відповідальність. Пані Льоно, ви сказали, що ще уточнюється цей список спеціальності. Якщо в когось є бажання стати на облік взагалі, якщо йому не обов'язково ставати, бо немає, скажімо, спеціальності у списку, а є просто бажання? У нас існує якби процедура. Ну зараз досить багато дівчат. Ви знаєте, що в Збройних силах України проходять службу зараз дуже багато жінок різних спеціальностей. А ми на параді до незалежності бачили таких гарних дівчат. Ну, пам'ятаєте, як вони крокували? Слухайте, гарно? Я недавно повернулася з відрядження з районного проведення операції об'єднаних сил. Там просто дуже багато крутих, мега класних дівчат, які дуже виконують важливу роботу. Тому така процедура і зараз існує. Так, жінки ж потрапляють в Збройні Сили якось. Ось просто для того, щоб, ну, я кажу, що це все пов'язано з тим, що у нас 14-15 рік, коли почалась мобілізація, ми зрозуміли, що нам треба навести порядок в обліку. І було, і є задача командувача сухопутних військ, щоб центри комплектування, щоб працювати з ними, щоб їх покращувати, щоб вони більш спрямовані були до людей. Ось
І це планова робота, скажімо так. Просто що наші там зовнішні вороги якось розкрутили, я бачу, цю ситуацію, досить розкачали це питання, ось, щоб люди... Та їх хлібом не годують, тільки дає розкачати ситуацію, знайдуть будь-який привід. Дуже так люди почали хвилюватися. Насправді тут такого критичного, ніхто нікого в армію не забирає, це точно. І там заставляти щось робити точно ніхто нікого не буде. От ви сказали, ніхто нікого в армію не забирає, а тоді навіщо це робити? Чи це означає, скажімо, що люди, які стали на жінки, які стали на військовий облік, під час мобілізації їх будуть призивати? Я доповню трошечки. Ага. Значить, щодо можливості, ця можливість була і до березня місяця, до прийняття змін до закону. До цього часу жінки військозобов'язані за їхнім бажанням ставали на військовий облік. І до того, як був опублікований цей наказ, ця процедура була наказом, тільки змінився перелік спеціальностей. А процедура, вона існувала до цього часу. От. Щодо, для чого це зроблено? Ну, по-перше, як вже сьогодні було сказано, законом визначено повноваження Міністерства оборони розробити цей перелік. Перелік, він розроблений Міністерством оборони, але цей перелік погоджується зі всіма складовими сектору безпеки та оборони. Тому що комплектування на воєнний час, територіальний центр комплектування здійснюють не тільки військових частин Міністерства оборони, а інші складові сектору безпеки. Тероборони. І тероборони, і Державної прикордонної служби, служби зовнішньої розвідки. Тобто комплектування особовим складом на особливий період воєнний час буде здійснювати у всі ці складові. Тому цей перелік як погоджувався при підписанні наказу міністра, так і він зараз проводиться робота щодо його, скажімо, уточнення, вона буде проводитися. Тому що час змінюється, загрози змінюються. От, і законодавство ми стараємося... Ну, щоб воно відповідало ситуації. І плюс доповню, що зараз є комунікація з суспільством. Суспільство також, тобто, Міністерство оборони дивиться, як реагує суспільство, і, напевно, що йде на комунікацію. Так. Комунікує з ним і приймає якісь рішення. От, і я закінчу питання. Чи будуть призиватися? Значить, зміни були внесені в частину 11 статті 1-ї. Але в частині 12 відповідно написано, що можливе призов жінок тільки у воєнний час. Тобто навіть на період мобілізації, особливий період, такий призов без їхньої згоди не передбачений. От тільки в воєнний час. І це не значить, що всі ті, кого ми поставимо на військовий облік, вони будуть стрільцями на передовій. Нам потрібні також інші професії, які будуть виконувати завдання, покладені на юристів, журналістів. Ну, у нас ведеться робота не тільки всі стріляють, у нас ведеться робота ще й в тилу. Є організація роботи в тилу тилової служби. Це тилове забезпечення. Звісно. Ну, давайте подивимося, що хвилює наших глядачів. Ось маємо запитання. Я ФОП, працюю за спеціальністю, яка входить у список. Але диплому немає. Я мушу ставати на облік? Так. Якщо ФОП, тобто критерії ведуться не тільки по диплому, по освіті, але і по фактичній професії, за якою працює громадянин або громадянка. Якщо дійсно ця професія підпадає під цей перелік, то в обов'язку громадянки, громадянина, стати на військовий облік. Якщо в кодах економічної діяльності є переліку, значить потрібно ставати. Інше. У мене двоє неповнолітніх дітей. Виховую їх сама без чоловіка. Чи потрібно ставати? Можна. Так. Значить, відповідно законодавство, ставати на військовий облік потрібно. Але... Також наперед зразу забіжу, що начальники територіальних центрів комплектування, вони будуть завжди йти на зустріч таким жінкам, і навіть не тільки жінкам, які мають дійсно проблеми і на сьогоднішній день не можуть прибути до територіального центру. Але, так, потрібно ставати на облік, але вона, якщо буде перебувати на військовому обліку, то, що в неї двоє неповнолітніх дітей, що вона виховує сама, це все військово-облікові дані. Вони... Ці дані будуть облікуватися. І якщо брати воєнний час, от, є закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, де в статті 23 написані підстави
які передбачають щодо неможливості мобілізації людини, не тільки жінки, а й чоловіка. А що входить в ці підстави? Можете назвати кілька основних? Так, основні підстави – це перше – сімейний стан. Там, сімейні обставини. В тому числі двоє неповнолітніх дітей. Якщо вже троє неповнолітніх дітей, то навіть чоловік не підлягає мобілізації. Стан здоров'я, навчання, робота, наприклад, народним депутатом. От, там це в вільному доступі стаття 23 закону про міліційну підготовку мобілізацію. Цей перелік можна вичерпно черпати. Якщо брати мирний час, то теоретично військовозобов'язані можуть залучатися на військові збори. Також закон про військовий обов'язок, військову службу, стаття 30, чітко, майже всі ті самі підстави для відтермінування військових зборів. Така жінка туди залучатися не буде. Так, а ось ще одне на моєму утриманні. Мамі 70 років, я єдина годувальниця. Чи стосується мене цей наказ? Знову ж таки, наказ стосується, але коли вже діло дійде до військових зборів або мобілізації, то це буде підставою для того, щоб не призиватися. Всі обставини, які у людей існують, складні якісь обставини, вони будуть враховуватися. І в тому числі і зараз над цим от якраз проводиться робота. Ще є запитання, чи існує перелік вишів, вищих учбових закладів, студенти яких мають обов'язково стати на облік? Це запитання від Руслани з Києва. Чи облік ведеться тільки за спеціальністю? Так, я відповім на це питання. Да. Є ж у нас вище, де є військова кафедра, не немає. Чи це має значення, чи ні? Взагалі всі юнаки у 17-річному віці, їх ставлять на облік призовників. Ця робота проводиться, вона також, це нічого нового. І всі юнаки, вони стають на облік призовників, де перебувають до 27-річного віку. Тому студенти вже перебувають на обліку. Але не як військовозобов'язані, а як призовники. Так. Є ще запитання, а як це зробити онлайн? Ви казали про таку можливість. Ні, зараз тільки розглядається така можливість. Була звернення міністра оборони до міністра цифровізації, до міністра цифри. І зараз вони проводять роботу над цим питанням, щоб це зробити максимально в електронному вигляді. І я доповню, так, дійсно, стати на військовий облік повністю онлайн зараз не передбачено. Але ж, якщо у людини відбуваються якісь зміни військово-облікових ознак, народжуються діти, вона здобуває якусь іншу освіту, іншу спеціальність, то онлайн ці дані можна подати вже онлайн. Можна буде подавати так. На всіх інтернет-ресурсах є телефони, є офіційні емейли. Гарячі лінії, телефони гарячих ліній, в принципі, це відкрита інформація. От, та... І можна сканувати свої документи, сканувати заяву і подати ці зміни онлайн зараз. Так. А я там читав, що треба фотокартку 3×4. Так. Її теж можна сканувати? Ні, я маю на увазі, якщо народжується дитина. Ні, це коли якісь зміни. Коли людина вже стала на облік, відбуваються якісь зміни. От тут дуже цікаве, не так запитання, як саме формулювання. А чи будуть у жінок проблеми, які не дотримуються вимог закону і не стануть на військовий облік? Не про штраф говорять, а про проблеми. Проблеми тут я так бачу, в чому суть запитання. То, що дійсно, якщо жінка явно підпадає під цей перелік, то в неї можуть бути проблеми. При працевлаштуванні, при реєстрації шлюбу, наприклад. При реєстрації шлюбу навіть? Так, да, у військовозобов'язаних є вимога надавати військово-обліковий документ при зміні місця проживання. Там так можуть виникнути проблеми. Ви знаєте, от тут хотів би уточнити, при зміні місця проживання наше Міністерство цифрової інформації анонсувало, що дуже скоро, зараз навіть в тестовому режимі тестують зміну місця проживання через додаток «Дія». Так. Але там не передбачено лише місце проживання. А як тоді військовий обліком? Як це вирішується, ви очевидно знаєте. Знаю. Так. Так, дійсно, уже реєстрація місця проживання можна здійснювати онлайн. Але
тільки тих військовозобов'язаних, які перебувають на військовому обліку і взагалі ніяких немає у них проблем з військовим обліком. Тоді це дійсно в дистанційному режимі відбувається зміна місця проживання. Ті, які ж мають якісь проблеми, вони повинні звернутися до територіальних центрів. Це ж таки фізично. І так само буде з жінками, коли закінчиться цей термін, якщо вони не будуть на облік, а повинні бути, то вони не зможуть це фізично робити. Щоб навести лад, щоб людина фактично прийшла і вирішила ті проблеми, які в неї існують. Ще запитують точно, що робити роботодавцям? Просто виховну роботу роз'яснювати, чи все ж таки повинно є якась процедура? Що роботодавці повинні зробити в цьому плані? Так, є дійсно процедура. Якщо це ФОПи, то цим роботодавцям не стосується ці обов'язки. Але якщо це керівники установ, підприємств, організацій, незалежно від форми власності, тоді їх застосовуються норми, які я згадав, стаття, пункт 37 постанови 921 про військовий облік. І там є чіткі обов'язки. Ну, по-перше, при прийомі на роботу перевірка військового обліку документа, тих, які вже працюють, дійсно, проведення роз'яснення до роботи, щорічна звірка військово-облікових документів працівника з фактичним станом його сімейним і щорічна подача до територіального центру комплектування цих даних. А також при зміні військово-облікових даних, якщо вони відбуваються, також встановлений термін, коли працедавець повинен повідомляти це територіальний центр комплектування. Так. Марія з Рівненщини запитує, чи будуть викликати на військові збори тих жінок, які стануть на облік. Це Рівненщина. Теоретично це передбачено, але дуже рідко, ну це буде, пропозиції будуть скоріше за їх згодою. От, ніхто насильно жінок на військові збори викликати не буде. Ну дивіться, фактично, поки, коли облікується там кількість жінок, хтось з них відсіється, явно, когось є діти, сімейні обставини, да, і з тієї кількості, яка залишилась, хто там, можливо, для якихось задач буде потрібен, і вони проявлять бажання, що вони так хочуть пройти підготовку первинну там, да? Ну, я думаю, що це будуть робити. Плюс у нас хочу уточнити, що зараз з 1 січня вступає в силу закон про територіальну оборону. Так. І там всеосяжна оборона є таке поняття у нас. Да? Тому зараз буде дуже багато для бажаючих людей, є дуже багато варіантів. Да? Є оперативний резерв, є територіальна оборона. Тобто люди, які бажають, можуть проявити себе там. Ось що цікавить Наталю з Київщини. Чи обмежать мені виїзд за кордон, якщо я стану на облік? Якщо стане, то ні. Якщо стане, а якщо не стане, тоді обмежить. Обмежить тільки, коли буде введений правовий режим воєнного стану. Тоді будуть дійсно вводитись обмеження не тільки для жінок, а для всіх громадян. Для всіх, так. Зрозуміло. Ось тут так багато тексту. Для військового обліку чоловіків потрібно було надати інформацію про народження та місце проживання. А для жінок перелік інформації розширений. Для чого потрібно давати інформацію про дітей, шлюб? Внесення даних в електронних реєстр хвилює набагато сильніше, ніж облік в паперовому вигляді. Тому що ці дані викрадають хакери, передають третім особам, можливо, передають по-тихому за кордон. Військовий облік жінок не проводився навіть під час Великої вітчизняної війни. Ну, так люди теж коли жили в печерах, будемо говорити, ми ж розвиваємося. І якби, ну, у нас зараз кібер, наша безпека, ну, звісно, що ці програми, вони захищені. І ті програми, якими користуються в Збройних силах, це захищені програми і, ну, звісно, що немає там 1000% гарантії, можливо, є якісь суперспеціалісти, кому потрібні ці дані. Але ці дані беруться для чого? Для того, щоб розуміти, що якщо у жінки є діти, так, якщо там стан здоров'я не дозволяє, це не для того, щоб ми, ну, ця інформація нам для чогось потрібна там, да? Це просто, щоб бачити, чи людина, коли буде у нас така тяжка година, да, чи людина зможе бути корисна своїй державі, чи ні.
Ну, за її даже згодою. Ну, я не знаю, чи вівся військовий облік під час Великої Вітчизняної, але до набуття цього закону чинності військовий облік жінок вівся. Просто перелік спеціальності був набагато вужчий. Тому це не новина, це по-перше. По-друге, щодо військово-облікових ознак. Вони точно такі ж, як у чоловіків. Нічого нового. І з чоловіків вимагали свідоцтво про одруження, свідоцтво про народження дітей. Точно так же з жінок. Щоб розуміти обставини, так? Цікавить проходження медкомісії. Чи її потрібно проходити до взяття на облік, чи після, чи взагалі лише під час мобілізації? Під час взяття на військовий облік. Під час взяття на військовий облік. Після того, як жінка або чоловік звертається до ТТН-центру щодо взяття на військовий облік, надає певний перелік документів, пише заяву. От. Після того, якщо дійсно ця жінка має стати на військовий облік, начальник територіального центру її направляє на військову комісію. І це ж проходиться безкоштовно, тому що, наприклад, для санітарної книжки, то люди платять. Так, тому що я бачила питання, людей турбує, що їм за свої кошти потрібно проходити. Ні, безкоштовно. Наскільки, що входить в цю медкомісію? Чи це загальна просто розмова з лікарем, чи входять якісь обстеження? Ні, обов'язково. Обов'язково входять обстеження, там буде визначено певний перелік мінімальних аналізів, і там будуть проходити певний перелік спеціалістів. Це буде медичне обстеження, в результаті якого буде прийнято комісією рішення щодо придатності або непридатності в подальшому до військової служби. А які захворювання звільняють від постановки на облік? Від постановки на облік захворювання не звільняють. Просто в військово-обліковому документі буде вказано, що людина непридатна до військової служби. Але вона буде перебувати на військовому обліку як непридатна. Цікаве запитання. У нас і зараз чимало жінок служать в армії. А запитайте, будь ласка, про безпеку жінки в армії. Сексизм, насилля і тому подібне. Які заходи по МПЗ? Я не знаю, що таке МПЗ. Морально-психологічне забезпечення. Ага, будуть проведені для співіснування і взаємоповаги особового складу. Бо навіть зараз, коли жінка вже служить на рівні з чоловіком, її все одно зневажають, буцім це не жіноча справа. Тут я не погоджуюся. У нас зараз працює інститут гендерних радників, який досить активно працює, досить активно включився в цю роботу, і вони проводять дуже велику роботу щодо саме жіночої служби, скажімо. І я так, що прям неповагу до жінок, я такого не бачила. Мені здається, що дуже часто буваю в відрядженнях, спілкуюсь безпосередньо там і на лінії зіткнення, і в тилу в бригадах. Це все залежить від людини. Є люди, яких поважають і чоловіки, і жінки так само, і є люди, яких в причину деяких обставин не поважають. Це незалежно від роду чоловіка чи жінка. Ось. А взагалі зараз проводиться робота, є інститут гендерних радників, які цим питанням дуже активно займаються. Дуже цікаве запитання. А чи може жінка піти в армію капеланом? Теоретично може. Ніяких обмежень. У нас же прийнято якраз нещодавно закон про капеланство. Якось він визначає гендерно, хто може бути капеланом? Абсолютно там не розмежовується чоловік чи жінка. Я просто не зустрічала. Жінкам зараз надані абсолютно рівні права, як і чоловікам. І у нас вже випадки, жінки дослужилися до генеральських звань в Збройних силах. Це нормально. Ще до Верховної Ради подали законопроєкт «Облік за бажанням для жінок, коли його можуть розглянути». Законопроєкт 6482-1, якщо ви знаєте, про що йдеться. Ми, на жаль, не можемо відповідати за Верховну Раду, за депутатів, які там працюють. Напевно, це треба їм питання адресувати. Так. Пане Романе, ви так само? Ні, так. Не можу сказати. Скажімо, знову ж запитання. Якщо я стала на облік за місцем
фактичного проживання, а мобілізація буде так само за цим за місцем фактичного проживання. Мобілізації не буде. Давайте. Ага. Якщо ви стали на облік, це не значить, що вас мобілізують. От в чому основ, чому так у жінок паніка? Ну, думаю, що раз нас поставили на військовий облік, значить завтра все нас мобілізують і заберуть в армію. Це не так. Не мобілізують, і ну, мобілізації не буде. Не за місцем проживання, не за місцем реєстрації. Це просто взяття на облік. Не передбачає мобілізацію відразу. Я маю два дипломи. Одна спеціальність підпадає, друга – ні. Можливо, такий випадок, що два дипломи і дві спеціальності підпадати. Угу. Військовому... Тоді за якою спеціальністю? За двома спеціальностями. Надавати два дипломи, там будуть вказані дві спеціальності. Угу. Зрозуміло. Дивимося ще запитання, які... Які пільги при взятті на облік? Що маєте на увазі? Пільги? А чи будуть у людей якісь пільги? Ну, під час взяття на облік це ніяким чином не обмежує мирне життя. Тобто людина далі продовжує свою трудову діяльність, і тут пільг під час перебування в запасі ніяких немає. Пільги вже настають, коли людина... Прийшла через ООС, наприклад, та стає учасником. Так, вона стає коли військовослужбовцем. Ну, це станом на сьогодні, це тільки за власним бажанням по контракту. От тоді передбачені вже пільги для військовослужбовців. Ну, якщо їде в ООС, там вони більш перелік розширений. Але під час перебування в запасі пільг немає. А взагалі, якщо як стимулюється, ми ж вже казали, що в армії з кожним роком стає все більше жінок. Як Міністерство оборони стимулює те, щоб до армії на постійну службу йшли більше жінок? Ну, як стимулює? Ну, дивіться, для жінок створюють зараз для жінок всі умови взагалі такі ж самі рівні для чоловіків. Тобто жінка може прийти, вона може зробити кар'єру військову, так? Тобто вона може займати посади. Такі, що я ж вже був приклад, да, що у нас є командувачка медичних сил, це жінка, генерал. Ось тому всі можливості рівні з чоловіками жінки мають реалізовувати себе іти і отримувати ті ж самі всі там і соціальні якісь пільги. Вони ну на рівні з чоловіками, будь ласка. Тобто якихось особливих робити там акцій по залученню жінок, ну навіщо це робити? Якщо людина бажає, вона в неї така можливість є, власне. А який розмір штрафу для жінок і для роботодавців? Ви вже про це говорили, що поки що це питання переглядається, але переглядається, здається, відстрочка чи розмір теж? Ні, поки що розглядається питання, щоб поки цього механізму чіткого, да, там і переглядають перелік, щоб міністр підняв питання, щоб взагалі зняти питання про штрафи. Тому, а на сьогоднішній день, поки ще не переглянути, які там розмір? Ну, як мінімум, станом до кінця 2022 року цих штрафів взагалі не буде, що стосується жінок. А як максимум, зараз вже сказано, проводиться робота, щоб і в подальшому їх не цей перехідний період не було. Так. Я перебуваю на обліку в центрі зайнятості. Чи статус безробітної не впливає на необхідність постановки на облік? Безробітні? Не впливає. Якщо жінка має освіту або працювала раніше за якоюсь спеціальністю, яка підпадає. Ну, в трудовій книжці є ж запис якийсь? Потрібно, так. Ставати на військовий облік. Так. Зрозуміло. Знову ж, а чи буде можливість проходити якісь вишколи, курси, навчання за рахунок держави, якщо стати на облік? Ну, от ми ж про це вже говорили, що... Ну, я про збори запитував, але тут запитання дещо ширше. Очевидно, якісь там ну, комп'ютерні курси, щось таке. Передбачено. Ось Олену цікавить. Для військовозобов'язаних, які перебувають на військовому обліку, передбачений військові збори. Вони можуть бути в вигляді тренувань у військових частинах, а можуть бути проводитися в навчальних закладах, де проходять курси підвищення кваліфікації для певних спеціальностей. Отже, це теж передбачено. Така, так, передбачено. Да. Угу. Така можливість буде. Ще дивлюся, які в нас є запитання.
Знову ж таки, коли мобілізація? Ну, наче ж то сказали вже не раз. Мобілізації не буде. Мобілізації не буде. Зараз багато говорять про можливість вторгнення Росії. Знову, ми з цього взагалі-то починали. Чи в цьому разі будуть жінки закликатися до служби в армії? Якщо у нас буде повномасштабне вторгнення, то закликати це буде стосуватися кожної людини, незалежно чоловік, жінка і взагалі це вся країна буде під загрозою. Тому це буде стосуватися абсолютно кожної людини. І я думаю, що конституційний обов'язок кожного громадянина в межах своїх можливостей захистити свою державу. Тому, ну... Про виїзд за кордон ви вже сказали. Чи можна буде на тривалий час змінювати місце перебування в країні, якщо перебуваєш на обліку? Так, звичайно. Це передбачено законодавством. Якщо людина виїжджає за кордон більш як на 3 місяці, вона... Не за кордон, по країні запитує. По країні. Взагалі по немає ніяких взагалі нема проблем. Проблем, пересування, якщо перебуваєш на військовому обліку. Так, отже, по країні можете собі вільно їздити і все. Здається, лише знову ж таки в разі запровадження... Воєнного стану, тоді вже будуть певні обмеження. Поясніть, з якою метою жінок ставлять на облік? Отже, незрозуміло ми пояснили. Давайте ще раз повторимо. Ще раз повторимо. Зараз ми вдосконалюємо систему військового обліку. Уточнюємо її. Для того, щоб чітко розуміти, який у нас є ресурс, ну, як дефіцитних, так і не дефіцитних військово-облікових спеціальностей, ми ставимо, для чіткого розуміння цього ресурсу, ми ставимо жінок на військовий облік. Це не значить, що ми їх будемо завтра використовувати, цих жінок. От. Ми з 2014 року по сьогоднішній день практично перевели в порядок систему військового обліку, що стосується чоловіків. Зараз просто прийшла пора цей перелік розширити і... Навести лад з жінками. Навести, да, лад уже з жінками. З обліком жінок. Ось пише Юлія. Я одружена з іноземцем, мешкаю за кордоном. Моя дочка мешкає зі мною. Як мені бути? От людям, які мешкають за кордоном, але, очевидно, є громадянами України. Так, передбачено, вони мають з'явитися в посольство і за місцем практичного проживання, фактичного, стати там на військовий облік. Отже, це можна зробити в консульському відділі консульському посольства? Консульському відділі, так, так, посольство, так. Так. От ви весь час говорите про рівність. В такому випадку, чому під дію закону потрапляють лише жінки, які мають професію? І освіту, не тільки професію. Так. Ну, а які ще? Ну, очевидно, жінок, які не мають освіти і професії, йдеться. Чому про них не говориться? Ну, тому що, ну, це у разі там кризової ситуації. От не буде часу на навчання. От ми ж ставимо на облік професій, які споріднені з військово-обліковими спеціальностями. Тобто потрібно, там, де потрібно мінімальне часу для того, щоб людину підготувати, до виконання завдань за призначенням. От. Тому жінки, які взагалі не мають ніякої професії, ніколи не працювали і не мають освіти, ну, звісно, вони ж не будуть навчені якісь військові справи. Де буде проходитися медкомісія? У військкоматі, ну, зараз це не так називається, а центр комплектування, чи в поліклініці? Чи можна проходити у приватних клініках? І хто тоді буде оплачувати, якщо у приватних? В приватних клініках не передбачено, тому це буде так відбуватися при територіальних центрах комплектування. І наголошу ще раз, ця медкомісія буде проходити безплатно. Так. У разі мобілізації, чи будуть жінки отримувати зарплату як військовослужбовці за контрактом, чи як строковики? Ну, ні. У разі мобілізації військовослужбовці отримують грошове забезпечення точно так же, як військовослужбовці, які проходять службу за контрактом.
Отже, це нічим прирівнюється. Так, абсолютно. Так, вони будуть отримувати зарплату і зможуть там, так, звичайно, утримувати сім'ю і на свої потреби. Угу. Зрозуміло. Нагадаю, що в нас є телефон плюс 38 073 303 44 50. Пишіть, будь ласка, свої запитання. Ми вже чимало з них озвучили. І ще готові, маємо ще трохи часу відповісти на ваші інші запитання. І ось надійшло повідомлення. Чому жінок не беруть у військові частини, обґрунтовуючи це тим, що всі жіночі посади зайняті? Коли запитуємо про чоловіків, то так, посади є. Про яку гендерну рівність може бути мова в таких ситуаціях? Це потрібно дивіться, потрібно розглядати кожен випадок. По-перше, ну, невідомо, на яку саме посаду. Ну, тобто тут в кожному індивідуальному випадку, якщо от... А в нас у переліку посад, скажімо, є якісь жіночі, суто жіночі, суто чоловічі посади? Я відповів на це питання. Зараз переліку немає суто жіночих чи суто чоловічих спеціальностей. Але у кожної спеціальності є певні кваліфікаційні вимоги. І командир, коли відбирає на цю вакантну посаду, він вивчає громадянина, претендента на цю посаду з різних сторін, які він може фізичне навантаження витримувати, який в нього психологічний стан і так далі. Тобто переліку чіткого немає жіночих, чоловічих, але є певні вимоги, за якими командир може взяти ту чи іншу особу. Ну, питання в тому, що і серед чоловіків він також вибирає. Не всіх же він бере на посаду. Ну, це загальний просто вибір. А от якраз про це наступне запитання. Чи є вимоги до фізичної підготовки жінок? Так, звичайно. От на військову службу, це більш стосується контракту, приймаються тільки особи, які мають задовільні показники з фізичної підготовки. Тому що суть військової служби, вона і полягає в фізичних навантаженнях. Ну, навіть якщо це кабінетна робота, все рівно є період, де потрібно виконувати обов'язки і в полі, і в інших місцях. Тобто фізичне навантаження однозначно, проводиться оцінка, і це один із критеріїв прийняття на військову службу. Ось є. Зараз, коли беруть на посади держслужбовців, вимагають складання іспиту з знання державної мови. Чи будуть такі іспити в армії? Так, дійсно, на державну службу іспит уже здається. І я так думаю, що ці зміни будуть стосуватися і Міністерства оборони, і інших силових структур. Але це буде в подальшому. Ну, кожен захід, який запроваджується, реформи, він має певний перехідний період. Я так думаю, що це також ми зараз в цьому напрямку, в перехідному періоду, і в подальшому це, я думаю, буде застосовано. Так. Знову ж, яке навчання передбачено? Ну, вже начебто говорили і про вишкіл, і про курси. Нагадую, наш номер телефону плюс 38 073 303 44 50. Пишіть свої повідомлення на Viber. І знову надійшло запитання. Чи треба дівчатам йти на військові кафедри в університеті? Як це впливатиме в подальшому? Треба чи не треба, вирішувати їм. Військові кафедри в університетах – це на добровільних засадах там відбувається навчання. І ці дівчата, які вже пішли добровільно туди і успішно склали іспити, їм присвоюється військове звання первинні офіцерів запасу. І вони вже в цьому випадку в обов'язковому порядку беруться після закінчення на військовий облік. На військовий облік, так. Так, на військовий облік, і це вже буде офіцер запасу, так? Так. Так, тобто, отже, подальшому... якщо закінчити військову кафедру, то воно все ж таки по ієрархії військових посад, це буде офіцерська посада. Так. От про конкретну спеціальність запитують, очевидно, не могли знайти списку чи що. Скажіть, будь ласка, у мене донька має вищу освіту за спеціальністю облік та аудит. Вона повинна ставати на облік,
Однозначно, це питання, однозначно. Це фінансова спеціальність, так, вона в переліку однозначно є. А взагалі, хто сумнівається, чи підпадає, чи не підпадає, ще раз говорю, що на всіх інтернет-ресурсах є телефони територіальних центрів комплектування, де як в робочий, так навіть і не робочий час можуть надати консультації щодо таких питань, потрібно чи не потрібно звертатися. Так. А от ви сказали, що зараз, коли цей перелік був опублікований, було чимало критики, і Міністерство оборони його все ж таки переглядає. Який має намір спеціальності вивести з цього списку, може якісь додати? Це не зовсім Міністерство оборони, це весь силовий сили безпеки і оборони. Це, він погоджується з усіма міністерствами і відомствами. Тому вони всі зараз його... Загальна робота над переглядом. От, і... А як довго він буде переглядатися, коли, скажімо, буде остаточна редакція, щоб люди вже могли напевно знати? Стосовно того, переглядається, ну, всі документи, які закони, нормативно-правові документи, в тому числі накази міністра оборони, які приймаються, на протязі, скажімо, всього часу туди вносяться якісь зміни. Тобто, виникають нові якісь ситуації, нові загрози, і постійно ми вносимо зміни. Точно так же цей перелік, він не є остаточним. Можливо, в подальшому він буде переглянутий, можливо, зменшений, можливо, збільшений. От, в будь-який документ зміни вносяться, ці документи постійно переглядаються. Цей наказ не є виключенням. Так. Запитання, чи є можливість не ставати на облік з інвалідністю? Чи є такий список? Ну, я так розумію, що є інвалідність різних груп, чи там в залежності від групи, чи взагалі особи з інвалідністю не підпадають? Ну, законодавство це говорить так, що потрібно звертатися, ставати на військовий облік, тільки в військовому обліковому документі, у військовому квитку, буде відмітка відразу про виключення з військового обліку у зв'язку з хворобою. Тобто, потрібно отримати військово-обліковий документ, де буде написано, що ця людина абсолютно непридатна для військової служби, навіть у воєнний час. Але з цим військово-обліковим документом потім потрібно буде звертатися при працевлаштуванні або в інших сферах. Коли вас запитають, ви скажете, що я... Так, я виключений з військового обліку. Так, а оцю інвалідність потрібно підтверджувати через медкомісію, чи досить принести документи? Ну, інвалідність... Якщо вона вже підтверджена, фактично у людини є документ, то просто їй потрібно звернутися і надати підтверджуючі документи. А от запитання від хлопця. Я хотів піти служити, мені сказали, що моя кандидатура не підходить. І кандидатура. Тут дуже цікаве формулювання. І я не один такий. Що робити в цій ситуації? А тепер вони вирішили брати дівчат, бо не вистачає хлопців. Ну, я відповім на це питання. По-перше, ну, громадянин, хлопець, мабуть, звертався, і ще раз говорю, по яким-то критеріям, от, не тільки жінка відмовляють, по яким-то критеріям, не знаю, по яким, йому відмовили. А повинні пояснювати критерії, чи як, коли відмовляють? Ну, звичайно, пояснюють, що він там, ну, тестування не пішов, проводиться тестування, ну, тобто, по яким-то критеріям йому ввічливо відмовили. І відмовляють не тільки, як бачимо, жінкам, а... Ви знаєте, оця ситуація для мене особисто, вона трошки нова, тому що мені здавалося, що коли ми набирали армію за контрактом, були, туди брали всіх бажаючих. Виявляється, ось ви кажете, дивіться, що зараз ми хочемо, ми все-таки є... Все-таки прагнете, щоб це був якісний. Прийняти рішення про професійну армію, тому намагаються дійсно відбирати все-таки людей, які... А великий конкурс чи велика кількість відмов в такому разі, на якій спеціальності, скажімо, дуже важко втрапити? Ну, значить, відповім на це питання. Дійсно, уже станом на сьогоднішній день є конкурс. Не всіх, як бачимо, чоловіків приймають на військову службу. Тому що зараз Збройні Сили вже укомплектовані до такого рівня, ми спроможні виконувати покладені завдання. І зараз, в першу чергу, звертається увага на якісний, якісний військовослужбовці, які приймаються на військову службу. Тому, дійсно, є випадки відмови. Таку статистику, скільки ми відмовили, скільки в територіальних центрах, скільки командири частин відмовили, таку статистику ми не ведемо. Але я вам однозначно скажу, що такі випадки є і трапляються досить часто. Ось
запитання. Я за професією архітекторка. Згідно вашого класифікатора, мої спеціальності відповідають спеціальність сапера і лісувальник. Не знаю, що це таке. Ви вважаєте, що це адекватне співвідношення? Чи буде переглядатися цей класифікатор? Я не зовсім розумію цього запитання, але, можливо, вам зрозуміло, про що йдеться точно. Ну, коли розроблявся цей перелік, я ще раз наголошу, що він розроблявся не тільки в Міністерстві оборони, він погоджувався з усіма складовими сектору безпеки і оборони. От, і, можливо, в подальшому він і буде переглянутий, але станом на сьогодні він дійсно, скажімо, всіх влаштовує. І ми проводимо роботу щодо взяття на військовий облік відповідно цього переліку. Остаточне рішення щодо там визначення військово-облікової спеціальності даної громадянки буде вже прийнято безпосередньо в територіальному центрі начальником цього центру. Так, отже, це не означає, що людина піде сапером працювати, ну, якщо звичайно. Вона архітекторка, можливо, знадобиться саме звичайно. За спеціальністю. Я вам дуже вдячний, ви відповіли на велику кількість запитань і маємо ще буквально по 30 секунд, аби зрезюмувати нашу розмову і якісь основні речі сказати, навіть менше. Будь ласка, кілька основних меседжів для наших глядачів. Я хотів би, дивлячись на ту ситуацію, яка відбувається навколо цього наказу, всіх наших глядачок і глядачів заспокоїти. Не відбувається ніяке прийняття уже на військову службу, бо призов. Ми наводимо лад тільки з військовим обліком. Дякую. Це нічим не зобов'язує, продовжується життя. Так. Дякую, дуже радий бачити вас у нас в гостях. Сьогодні ми говорили про взяття на військовий облік жінок. І гостями студії була Альона Шевцова, радниця командувача сухопутних військ ЗСУ, та Роман Горбач, начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ Збройних сил України. Панове, вітаю вас з прийдешнім Новим роком. Дякую за участь у програмі і глядачам нашим так само.